Валя, вам чого треба було в хату завести? Фотки, пожалуйста. Це моя лампачова хата сталася з моїх батьків. Гляньте, як тут далі можна жити. Як? Веранда, криша скоро впаде, не знімаємо, бо щотик був. Ну, щотик, слава Богу, зняли, на двор вивели, світ підвели. Скинемо цю кришу, сінка розбавиться вниз. Бачите, який камінь? Глина і солома. Тоже сінка падає. От як тут далі жити? Як? Воно все валиться. Вже тут кришки танцюють. І миші. Все валить. Як? А тут я небагато розібратися того шифера мені треба. Хоч би цю хату спасти. Це, що я хочу, прошу вас, дівчатки, допоможіть мені. Бо якби мені не допоможете, мені ніхто не поможе. Ніхто просто. Ждіть. Опять ждіть. У мене нема документів. Мені ждати нема що. Може б якихось чи волонтерів. Як вони кажуть, все по документації, все. Самі бачите, що маленькі всі. Якщо людина проживала там 5-10 років будинку, але не вона була власником цього будинку, а був там якийсь дядя Ваня або дядя Вася, він помер, але в неї є на руках документи, що дійсно цей будинок, в якому людина проживає своєю сім'єю, право власності там на покійному, то ми будемо видавати цей шифр в будь-якому разі. У мене, оце ж бачите, потолок він висів. Це мені підняли його донкратом, підперли. Я вже давно, і не було криші, шифера. Воно все тут текла вода. Потім дали мені цей плівку, я накрила, трошки підсушили. І оце вже позатикала, як ви бачите, чим могла. Тому що там таке в основному все без штукатурки. І отак приспособила. Почала розбирати речі. Мішкову погорілку. Дякувати Богу, допомагала дуже наша громада, давала нам пайки, які ми зберігали, щоб нам на майбутнє було, як то кажуть, на прожиття. Так що обіжатися нема чого. Люди допомагають. Ми приїжджали прибирати, волонтери нам нічим не відказували. Я тут нікуди візитися не прийду. Я тут прожила 44 роки, тут мої родилися внуки, діти. То я нікуди. Ось у моїх дітей хата згоріла повністю. У яких восьмеро дітей, один з них воює на фронті.